Засідання колегії Слов'янської районної державної адміністрації розпочалося з приємної події – вручення почесної грамоти Слов'янської районної ради та Слов'янської райдержадміністрації за багаторічну сумлінну працю та з нагоди дня народження Медведової Лариси, начальника загального відділу райдержадміністрації. До осінньо-зимового періоду об'єкти соціально-побутового призначення району готові. З бюджету району виділено на капітальний ремонт теплотрас та котелень більше 300 тисяч гривень. Але у житлово-комунальному господарстві району є і проблеми, що потребують уваги. У вас є графік обрізки дерев? Ви согласовували, скажіть. Проводиться воно чи не проводиться? Ні. Ні в одному сільському совіті, за виключенням Андріївки. Ну, кроме Андріївки не проводиться, я б там знав прекрасно. А потім у вас падають ветки на провода, і потім у людей горить техніка. Тому давайте працювати вместе з РЕСом. У Слов'янському районі триває всеукраїнська молодіжна акція «Пам'ятати, відродити, зберегти». На сьогоднішній день вже, мабуть, ті молодші діти, які вже дуже плохо розбираються, коли була війна, що в районі це сприймається. Якщо взяти більше город, область, там трохи складніше. Колегія закінчилася звітом представника районного відділу міліції про проведену роботу щодо боротьби з незаконним обігом наркотиків.